Сьогодні у нас 3 серпня 2026 року. Вже повністю дозрів кенді шнапс наш. Чи снепс, чи шнапс, але від шнапсу веселіше і настрій піднімає, тому кожен називає, як йому більше подобається. Мені подобається більш кенді шнапс. Що сказати, що ягодка дуже хрустка, дуже цікавий насичений смак. Хрустка ягода, як наче хрустка черешня, прям тріщить. І смак у нього непростий, не такий, як в рататує, а більш складніший. В нього смак і має і смак, і аромат, і присмак такий, як в рататує, і поєднаний з доволі відчутними нотками ананасу. Це я дав щойно скуштувати 3 людям, і всі 3 зазначили, що відчувають сильні нотки ананасу, окрім карамелі. На смак і на його терміни немає в колекції поки що таких у нас сортів, особливо безнасінневих. Джавелінчик ще трошки не дозрів, йому треба повисити, ще щоб набрати цукор. А цей вже повністю готовий. Нагадаю, це дворічний кущик, корневласний дворічний кущик. І ось він плодоносить з таких пагонів. 3-мм це проволока, ви бачите, пересікає 3 мм завтовшки. Оце на таких 3-мм минулорічних пагонах він дав такого врожаю. На своєму корінні в нього середня сила росту. Він має на зараз близько там 2,5 до 3, деякі до 3 метрів. На щепленні він поводиться більш, скажімо так, має більш сильну силу росту. Зараз покажу під кінець відео на щепленні, але там він ще не дозрів. Там терміни затягуються. Там і місце більш не таке привабливе, не таке сонячне, але і сила росту забирає трохи, і підщепа забирає трохи термінів. Томіж, ще раз повторюсь, надзвичайний цікавий смак, поєднання і рататуя, і присмаку, сильного присмаку ананасу, хрустка ягодка і надранні, ультраранні терміни дозрівання. Кенді снепс, кенді шнапс. Також кенді шнапс, і ось він на щепленні. На щепленні ще навіть не повністю забарвився. Є гронки, які повністю, є які не повністю, є які тільки ось починають. Погано видно проти сонця. Але отак виглядають на щепленні. В моїх умовах щеплення затягує терміни, тому для мене, як і завжди, більш привабливими лишаються кущі на своєму корінні. Рідко яка підщепа в моїх умовах додає ранішого терміну дозрівання. Ще одне минулорічне щеплення кенді шнапсу. І теж тут ще немає повного визрівання. Я думаю, тут недільку мінімум. На корневласних кущах таки вже ж повністю він дозрів, повністю набрав смак. А на підщепі, ось бачите, навіть не повністю закрасився. Ще раз повторюсь, тут має на щепленні більшу силу росту, більш товстіша лоза, але терміни затягуються. Тут підщепа феркаль, зверху інтеркалярна вставка, якщо не помиляюсь, технічного сорту Арандел. Сила росту ось близько там 4, деякі 5 метрів лози. Пхає дуже сильно. Трошки підмерзла прищепа, тут не було з чого лишити більше, хіба що пасинками довантажувати. Ну, як я бачу на одній, на другій, на третій підщепі, то підщепа цей сорт
терміни затягує. Звичайно, якщо спробувати на ЄС 1553, думаю, там буде швидше трошки дозрівати. Але корневласного варіанту сили росту доволі вистачить. Щоб навантажити, грони в нього невеличкі, я думаю, ось десь така увесиста грам на 600 гронка буде. А в корневласному варіанті також є там по пів кіла гронки. І цього має вистачити, але ж ми на тиждень раніше скуштуємо або продамо цей виноград. Чим ультраранні сорти і, як це сказати, чим ультраранні сорти і більш цінні, що ціна винограду набагато цікавіша. Наприклад, можна стартувати по 250 гривень за кіло, а коли вже розгар винограду, у вас буде 100 гривень. Ну і подивимося клас безнасінності. Ось крупна ягодка. Десь манесенькі, якщо сфокусується, манесенькі рудименти. Десь на другий клас. Тепер ще одну ягідку, крупну, розріжемо. Також в крупній є манесенькі на другий клас, які взагалі не відчуваються.